Вітаю. Після невеличкої перерви акценти повертаються в ефір. Як завжди, це розмови на актуальні теми, але з огляду на воєнний час ми трохи змінили формат, аби наші спікери могли висловитись у максимально зручний спосіб з будь-якої точки нашої області і навіть країни. Дистанційно, скайпом, щоб глядачі отримували оперативну інформацію з перших вуст. День 26 квітня назавжди увійшов до сторінок історії не лише України, а й всього світу через трагедію на Чорнобильській атомній електростанції. З того часу минає вже 36 років, і от ми знов напружено спостерігаємо за подіями, що розгортаються в атомній галузі держави. Причина не лише агресивні та варварські воєнні дії рашистів, а й та потенційна радіаційна загроза, яку вони несуть. Напередодні болючої для нашої країни дати поспілкуємось про те, як атомний фронт тримає оборону, і з Петром Котіним, очільником державного підприємства НАЕК «Енергоатом». Я вас вітаю, пане Петро. Вітаю. Розпочнемо з того, що найбільше тривожить саме запоріжців, адже ми знаходимося у безпосередній близькості до Запорізької атомної енергостанції. Що відомо на сьогодні, яка ситуація там зараз? На сьогодні ситуація залишається важкою на Запорізькій атомній станції. Запорізька атомна станція була захоплена російськими загарбниками на 4 березня, вранці 4 березня. І з тих самих пір вона досі знаходиться під російськими окупантами. І вони зараз перебувають на майданчику станції, вони контролюють фізичну безпеку на станції. І фактично там близько 500 людей, солдат Російської Федерації знаходяться безпосередньо на майданчику Запорізької станції. І також важка техніка, танки, БМП і вантажні машини для перевезення піхоти. Все це розполагається безпосередньо на майданчику станції. Керівництво станції працює технічно під нами і виконує наші накази і розпорядження, але вони повинні всі свої дії погоджувати з командирами цих загарбників, які перебувають на майданчику Запорізької атомної станції. Також захоплено і місто Енергодар, яке є з городом-сателітом атомної електростанції, в якому, як ви знаєте, проживають сім'ї, родини тих, хто працює зараз на станції. Все це створює дуже великий психологічний тиск і на мешканців міста Енергодар, і також на працівників станції. І фактично це надає загрози ядерної, радіаційної безпеки. Ну, я вже не говорю про фізичну безпеку об'єкта, яка порушена. Які прогнози можна зараз робити, можливо? Який сценарій розвитку може бути події? Чого чекати від російських окупантів? Ну, в довгостроковому плані сценарій буде, що вони звідси уберуться або їх виб'ють звідси. В короткостроковому плані вони ще будуть там намагатися встановлювати свій руський мір. Так, і продовжувати оказувати психологічний тиск на персонал, станцію, створювати загрозу ядерної, радіаційної безпеки регіону і також всього світу. Є якась інформація щодо тих фізичних пошкоджень, які зазнала станція? От ми всі спостерігали за тим, як вона зазнала танкових ударів, в тому числі. Чи є якась інформація з того, в якому вона зараз стані? Ну, станція зараз працює. Зараз працює декілька блоків на атомній станції. Далеко не всі. Ви знаєте, ми працювали максимальні потужності всіма шістьма блоками Запорізької атомної станції ще 2 місяці тому, коли був холодний період року. І станція, дійсно, це наша гордість. І це гордість всій Європі. Це сама велика станція і в Україні, і в Європі. І я розумію, чому загарбники вирішили її захопити. Зараз працює в достатньому кількості енергоблоків, достатньому, я маю на увазі, для енергосистеми України. Споживання з початку військової агресії Російської Федерації значно знизилось в Україні більше ніж в 2 рази, і тому той потужності, яку зараз видає Запорізька атомна станція, нам достатньо для підтримання нормального споживання в енергосистемі України. Як можна підтримати працівників, які зараз залишаються і несуть оцю
цю героїчну працю виконують на атомній електростанції. Чи маєте ви з ними зв'язок, можливо? Та, звичайно, ми маємо з ними зв'язок, ми з ними в постійному контакті, з керівництвом станції. І як підтримувати? Ну, починаючи від того, що ми проводимо флешмоби і акції на підтримку на інших атомних станціях, ми також організовуємо гуманітарну допомогу для працівників атомних станцій. І от зараз якраз напередодні Пасхи зайшла в Енергодар наша колона, сформована Енергоатомом, з гуманітарною допомогою, продуктами і медикаментами, і предметами першої необхідності. І сьогодні якраз на Запорізькій атомній станції видача цих продуктів, там близько 40 тонн, всього зайшло. Це вперше нам вдалося провести після тривалої боротьби з цими блокпостами рашистськими. Фактично колона пройшла. І зараз ми також збираємо іншу колону. Ми знаємо, що дуже важко людям зараз в Енергодарі. Нехватка продуктів питання. І також нехватка самої гривни, так, самих грошей, якими вони можуть розраховуватися, тому що банки не можуть там завести в достатній кількості українську валюту. І це все ще йде через намагання цих загарбників встановлювати там русський мір. І все це усугублено тим, що є там зрадник, який возглавив Енергодар зараз, і він там питається встановлювати цей русський мір. Буду відповідати відповідно після того, як станція буде звільнена. Яку ще допомогу? Ми встановили додаткову надбавку всьому персоналу Запорізької атомної станції, хто проукраїнську позицію тримає. І ми знаємо, що це 95% всіх працівників атомної станції. З 20% надбавку до окладів з початку самої агресії, і вона буде виплачена одномоментно всім в той момент, коли в той день, коли буде звільнена Запорізька атомна станція від російської присутності. Ну, що ще можна зробити? Безумовно, потрібно надати людям надію, що так буде не завжди, і що ситуація скоро буде змінюватися, і всіх російських загарбників з запорізької землі, не тільки з Енергодара, ми віримо, вся земля ця буде звільнена від них. Ми так все дуже віримо. Власне, от ви розмовляєте з працівниками, напевно, що вони кажуть, чи чинять на них якийсь тиск окупанти? Звичайно, чинять на них тиск, і ця інформація не тільки від працівників атомної станції, а й тих людей, які вже виїхали, яким вдалося виїхати з Енергодара. Звичайно, там від Енергодару до Запоріжжя, щоб доїхати до нашої зони, до нашої території, там близько 30 постів цих потрібно пройти, цих загарбників, так, і на кожному з них вони чинять, звичайно, психологічний тиск, вони перевіряють телефони, вони шукають проукраїнський контент, вони провокують словами «Слава Україні», ті, хто намагається відповідати, отримує відповідно зразу від них або прикладом автомата, або відповідно затримують їх. І далі є випадки, коли вони оказуються в ОРДЛО, і судьба, є люди, судьба яких невідома. В самому Енергодарі є патрулі, які ведуть себе від спокійного стану, так, до дуже агресивного, коли вони б'ють стекла, скло автомобіля, на автомобілі мешканців, і збивають прикладами мешканців. І також були випадки розгону російськими окупантами мирних акцій під українським флагом в місті Енергодар. Всього там 4 групи їх знаходяться, так звана російська гвардія, які більшістю перебуває на Запорізькій атомній станції. Є там ще ОРДЛО, які перебувають на блокпостах, і це найбільш такі злобні прояви виказують по відношенню до населення нашої України. Є там представники ФСБ і
ОМОНа, які роблять вот ці розгони, і які фактично тероризують там персонал, населення в місті Енергодара. Вот. Ну, есть, звичайно, це представники кавказской национальности, які там Чечня, там осетины, кто они, дагестанцы, кто там ще, які люди розмовляють російською мовою. Ось всі ці чотири групи, вони фактично знаходяться там, вони не дуже між собою ладять, але і роблять кожна то, що сама вважає собі за потрібне. Вони не можуть знайти спільну мову, так? Що-що? Вони навіть між собою спільну мову не можуть знайти, не кажучи вже про нашу. Так, між собою, так, вони там роють якісь траншеї, інші там оборудують якісь там огніві позиції, треті там роблять щось ще. Тобто між собою вони не дуже там знаходять спільну мову. Навіть між собою, не говорячи вже про те, що там конфлікти з населенням. Відомо, що Енергоатом наполягає на санкціях проти Росатому. Розкажіть, про які вимоги йдеться, які пропозиції, можливо, на сьогодні? Ну, по Росатому ситуація взагалі дуже цікава. Росатом без повідомлення нас, без повідомлення станції прислав разом з загарбниками туди свій персонал. Причому це не якийсь там лінійний персонал, якісь там оператори чи щось таке, це керівники. І це рівня головний інженер станції, заступник головного інженера станції, там з Ростовської станції, з Балаковської станції приїжджають люди і з інших станцій Росії. І вони приїжджають, поначалу вони приїхали, сказали, що вони будуть Запорізька атомна, тепер підпорядкуються Росатому, повна нісенітниця, про що їм також доповіли. Після цього вони розположилися там в кризовому центрі, який знаходиться під адміністративною будівлею Запорізької атомної станції. І ось там вони перебувають досі, і там вони, так сказати, працюють. Як вони працюють, їм рекомендували не виходити звідси, тому що персонал не дуже може і зашибити, якщо вони будуть до нього чіплятися. Ну, ось вони там запрошують схеми, запрошують там інструкції, запрошують плани дії, періодично виходять і ходять по території, там станції, ну, в супроводі оцих солдат, цих загарбників. Ну, перебування на майданчику Запорізької атомної станції, на нашому майданчику, на Екенергоатом, сторонні організації, це також порушення і фізичної безпеки об'єкта, і ядерно-радіаційної безпеки Запорізької атомної станції. Вони повинні покинути разом, звичайно, з цими загарбниками територію для того, щоб ми могли гарантувати безпеку об'єкта. Україна відмовилась від російського ядерного палива. Чи є зараз альтернативи? Так, на початку військової агресії ми прийняли рішення відмовитися від подальшого постачання російського ядерного палива на Україну. Ми, в принципі, були готові і готувалися до цього шагу ще з 2014 року. Року, коли перші прояви агресії Російської Федерації з Кримом, вся ця ситуація тоді сталася. Фактично, ми працюємо на сьогодні в рамках програми диверсифікації джерел постачання ядерного палива. І відповідно до цієї програми у нас повинно бути декілька постачальників ядерного палива для того, щоб зменшити ризики такого постачання. Але в даному випадку максимальний ризик несе один постачальник, тому Вестенгаус на сьогодні готовий взяти на себе постачання повністю всієї кількості необхідного нам ядерного палива для наших реакторів великої потужності. Я маю на увазі ВВЕР-1000, в тому числі 6 енергоблоків, які знаходяться на Запорізькій атомній станції. Всього в Україні у нас є ще 2 енергоблока,
маленьких, так званих 440 ВВР, 440. Для цих реакторів також зараз Вестінгаус готує і прискорює роботу для того, щоб виготовити для них також паливо. Це паливо для них виготовлювалося раніше тільки компанія ТВЕЛ Російської Федерації. Але ще паливо у нас на пару компаній є. За цей період ми сподіваємося, що Вестінгаус зможе також виготовити паливо і для цих реакторів. Для великих реакторів, для Запорізької атомної станції, в тому числі, у нас питань немає. Вестінгаус зараз нарощує виробництво і буде постачати нам повністю всі завантаження для цих енергоблоків на наступний період. Інше актуальне питання – це стан справ на Чорнобильській атомній електростанції, після того, як там господарювали, скажімо так, російські окупанти, і що зараз там відбувається? На Чорнобильській атомній станції, ну, ви знаєте, ми з вами зараз перебуваємо напередодні оцей роковини цієї великої трагедії, яка там сталася 36 років тому. І завтра на Чорнобильській атомній станції там і представники МАГАТЕ будуть, і будуть представники нашого регулятора, представники, і подивляться на ситуацію, яка там на сьогодні склалася. Фактично там працює зараз персонал штатної Чорнобильської атомної станції. Після виходу звідси загарбників ситуація там стабільна. Є питання по радіаційному опроміненню, яке там зараз отримали в тому числі ці російські окупанти, тому що вони ковирялись там і рили свої там укріплення в землі, яка мала дуже великі рівні забруднення радіоактивними речовинами. Ну і також з Чорнобильської зони дуже багато винесено всього, що вони могли звідси винести, в тому числі істочники радіоактивного опромінення, і все, що бачили, все виносили. На щастя, вони не попали ні на наш об'єкт централізованого сховища відпрацьованого ядерного палива, і він залишився в своєму нормальному стані. І також вони не змогли пройти на сховище Схоят-1 і Схоят-2, де зберігається Чорнобильське паливо. Якщо б вони туди попали, то трудно зараз сказати, які б наслідки могли бути від цього. Ну, а з точки зору того, що вони там були і тащили все, що могли, там один тільки приклад вам наведу. Там на в'їзді в Чорнобиль стояла така, ну, в виді пам'ятника, скажімо, стояла копійка, її називають, «Жигулі» першої моделі, старинна, розкрашена під автомобіль ДПС. І вона просто там стояла як пам'ятник. Так вони навіть зняли там фари з нього, скрутилися з цієї старинної машини і скрутили саму емблему «Лада», яка там на носу у нього була. Тобто все, що видели, все тащили. Ну, це класичні дії росіян в Україні, в принципі. Власне, ще одна така їхня класична тактика – це розповсюджувати фейки. До речі, про енергетичну сферу їх також дуже багато зараз вони продукують. Власне, що нового вигадали російські пропагандисти і як от «Енергоатом» бореться з такою неправдивою інформацією? Ну, ми фактично спростовуємо те, що вони печатають, і ми, як правило, знаємо заздалегідь, коли вони знімають ці свої фейки. Вони, як правило, посилають 15-20 журналістів, так званих пропагандистів, на Запорізьку атомну станцію. Вони там ловлять за руки персонал і намагаються взяти інтерв'ю, але ніхто їм це інтерв'ю не дає. Потім вони переодягають своїх там солдат російських або привозних людей підставних, або цих зрадників, які там, на жаль, є, які там показують картину, як всі ради цьому руському міру. Ну, ось примірно сценарій завжди один і той же. Один раз вони зняли там фейк про те, що Запорізька атомна станція
має дуже багато зброї, там і протитанкову зброю показували, і там стрілкову зброю, і іншу зброю. Ну, тільки те, можливо, ту, що вони, звичайно, завезли туди самі, але показували, що це Запорізька атомна станція. Ну, тільки одне можна сказати, що якщо б та зброя там була на період, коли вони туди заходили, вони б ніколи її не захопили. Їх би просто відбили б зі станції. Ну, і дуже багато таких фейків. Зараз зі своїм русським міром вони створюють ситуацію, коли в Енергодарі нестача продуктів питання, нестача, як я говорив вже, готівки, нестача всього, що потрібно людям. Ми люди, звичайно, знаходяться в ситуації, коли в ситуації нужди, коли їм потрібні і продукти питання, і ліки, і продукти уходу, і все таке інше. І після цього в цій ситуації вони починають привозити свою допомогу гуманітарну з Криму і починають реєструвати людей на отримання цієї допомоги для паспортів. Звичайно, це все необхідно для того, щоб взяти паспортні дані людей, створити ці списки людей, переліки людей, які там проживають в Енергодарі, для того, щоб сказати, записати їх потім в фейковий референдум за створення руського міра в цьому регіоні. Ми думаємо, що нічого у них не вийде. СОВО, і як можемо, працюємо над тим, щоб спростовувати всі ці речі. Побачимо, як ситуація буде розвиватися на подальше. Що ж, ми теж віримо, що всі наші українські міста і наші стратегічні об'єкти будуть звільнені найближчим часом. Дякую вам, пане Петро, що сьогодні змогли знайти час поспілкуватися з нами і за те, що ви перебуваєте на цій передовій енергетичного фронту нашої країни. До побачення. Дякую вам. Слава Україні. Героям слава. Нагадаю, це були акценти. І сьогодні ми мали розмову з очільником Енергоатому Петром Котіним. Залишайтесь у нашій компанії. Далі буде на все добре.